початку російської агресії Дніпро став справжнім форпостом незалежності України. Тому громадянська активність та свідомість тут на досить високому рівні. Та не завжди благі наміри, що декларують громадські організації, знаходять підтвердження реальними справами у житті. Нагадаємо, що у минулих випусках наші журналісти розплутали корупційну схему щодо відчуження комунального майна та землі у самісінькому центрі Дніпра. Мова про ось цей парк ракет. Вартість майна та землі, якого експерти оцінюють у суму від 3 до 5 мільйонів доларів. Торік народний депутат Андрій Денисенко заснував громадську організацію «Центр соціальних технологій «Інфопростір». Після низки рішень корумпованих чиновників комунальне майно передали вищезгаданій організації з можливістю його відчуження, якщо ГО щонебудь тут відремонтує. А це надавало організації право першочергової приватизації майна без будь-якого аукціону і за ціною у сотні разів нижче ринкової. Дуже часто передається имущество на різного роду общественні організації, а далі, виходить, ці общественні організації комерціалізують це за счет заключення договорів з застройщиками. Та, як виявилось, це лише верхівка корупційного айсберга. Зрозумівши на прикладі парку ракет, як працює ця схема, ми уважніше придивились до діяльності громадських організацій Дніпра, які пов'язані саме з нардепом Андрієм Денисенком, та знайшли багато цікавого. Зокрема, що у справі фігурує ще один народний обранець – Юрій Береза. Ось перший приклад – організація «Громадський актив Дніпропетровщини». З установчих документів бачимо, що директором є Андрій Денисенко, а одним із засновників – Павло Хобот, який є помічником нардепа Юрія Берези. Про діяльність громадського активу Дніпропетровщини ми знайшли багато цікавої інформації. Зокрема, і про те, як ця організація за допомогою штучних акцій здійснювала травлю однієї з найбільшої мережі супермаркетів в Україні, про що є низка позовів до суду. Ось один з позовів до суду, за яким громадський актив Дніпропетровщини сплатив грошову компенсацію компанії АТБ Маркет за розповсюдження неправдивої інформації та нанесення шкоди іміджу компанії. Ми вирішили відшукати цю організацію. Та за адресою, вказаною у документах, жодних ознак громадської діяльності ми не побачили. Еще не первый раз. Когда-то было, а вот там, при кафе. Внизу, это было сто лет назад. А там была самая громадская организация? Ну там був этот самый депутат Денисенко. І дійсно, приміщення, в якому колись знаходилася ГО, м'яко кажучи, не в робочому стані. Жодних ознак діяльності немає, дуже занедбаний стан приміщення, і здається мені, що давно тут нікого вже немає. Відшукати примарну громадську організацію ми намагались і телефоном, та спілкуватись з нами не захотіли. Шукаю громадську організацію, громадський актив Дніпропетровщини. Знайшов ось номер телефону цей, я туди потрапив. Я зараз не можу говорити, я вас наберу. Звісно, нам ніхто не передзвонив. І подальші спроби зв'язатись з цією організацією результатів не дали. Приклад номер 2. Фонд місцевого розвитку «Дніпроград». В інтернеті жодної інформації про її діяльність, що, погодьтесь, виглядає дивно. А це вже перша ознака того, що ГО існує лише на папері. З відкритих джерел бачимо, що серед засновників тут знову фігурують нардеп Денисенко та помічник нардепа Берези Павло Хобот. Доповнимо нашу схему цією інформацією та спробуємо відшукати цю ГО. За документами, Дніпроград зареєстрований у звичайній квартирі. Та на появу журналістів тут відреагували мовчанням у домофоні. Я шукаю громадську організацію «Дніпроград». Не підкажете, вона за цією адресою зареєстрована? Телефони цієї організації також не відповідають. Я про номер не обслуговують. Ну, як бачимо, за вказаною адресою і за номером телефону знайти громадську організацію «Дніпроград» не вдалося. Третій приклад – громадська організація, діяльність якої викликає найбільше запитань – медіапростір. Це саме та ГО, яка замішана у схемі привласнення майна та землі сумнозвісного парку ракет. А тепер давайте подивимось на засновників цієї громадської організації. Це директори двох будівельних компаній Дніпра – Єльченко Володимир Леонідович, директор будівельної компанії ТОВ «Легіон Буд», та Шугаєв Руслан Вікторович, директор будівельної компанії «Рімбуд». І ось дивний збіг. Адреси реєстрації будівельної компанії «Рімбуд» та ГО «Медіапростір» ідентичні.
Отже, засновники ГО «Медіапростір» – це директори будівельних компаній Дніпра. І саме ця організація передала майно в оренду ГО зі співзвучною назвою «Інфопростір» з можливістю, так би мовити, поліпшення та подальшої приватизації. А за документами ГО «Інфопростір» напряму підконтрольна нардепу Денисенку через його довірену особу – пана Білодіденка. Спроби зв'язатись з керівництвом ГО «Інфопростір» результатів не дали. А за адресою реєстрації відкривати двері журналістам, а тим більше спілкуватись, ніхто не захотів. А ви не підкажете, шукаємо громадську організацію «Інфопростір». Це тут вона знаходиться? «Інфопростір» ні, здесь ні, то це проспект Пушкіна 1, я теж не знаю, де це. В документах вказано проспект Пушкіна 1, квартира 10. А, подождите, а по якому вопросу? Ми, журналісти, знімаємо сюжет. Це вже четверта громадська організація, діяльність якої знаходиться за завісою таємниці. Та після передачі її в оренду приміщення парку ракет, саме «Інфопростір» має усі підстави для приватизації 3000 квадратних метрів землі у самісінькому центрі Дніпра. Наступна ланка цієї схеми – Дніпропетровська обласна рада, яка низкою своїх рішень передає комунальне майно підконтрольним громадським організаціям. Та якщо вивчити установчі документи деякі з них, виходить дуже цікава річ. Це громадська організація «Правозахисна група Січ», чи не єдина, хто здійснює хоча б якусь діяльність. Та незважаючи на це, поспілкуватись хоча б з кимось нам так і не вдалося. Смотрите, по поводу журналістів, у нас є Ольга Волинська, яка общається со всіми журналістами. Угу. А давайте я візьму ваш номер телефона. Так. І я їй сообщу, що ви приходите. Вона мені сьогодні набере. Да. Вже традиційно нам не телефонували. Та зацікавила нас громадська організація «Січ» своїми очільниками. Дивимося у відкриті джерела і бачимо, що серед засновників – нардеп Денисенко. А також члени постійної комісії Дніпропетровської облради з питань житлово-комунального господарства пан Рева та пан Погосян. Тобто саме ті люди, які ухвалюють рішення про відчуження комунальної власності або її приватизацію. Четвертим засновником цієї правозахисної групи є виконуючий обов'язки начальника обласної державної фіскальної служби. Ось така зібралась компанія громадських діячів та правозахисників. І як бачимо, вимальовується схема з кишенькових ГО, що підконтрольні нардепу Денисенку. А співзасновниками є найближчі люди до нардепа Берези, директори будівельних компаній, члени комісії облради з питань комунального майна та навіть очільник місцевої ДФС. На питання наших журналістів сам пан Денисенко вже традиційно не реагує. Я вас не знаю. Скажіть, будь ласка, знати, дивіться, вам належить ряд громадських організацій. Пане Андрій. В свою чергу нардеп Юрій Береза був більш говірким та заявив наступне. Я думаю, що зараз я подам до Служби безпеки і поліції національної. Хто це написав, ну, прийдеться відповідати. Тобто ви не знаєте? Ні. Як бачимо, схема корупційного віджиму в Дніпрі вже успішно випробувана на прикладі парку ракет. Ба більше, ціла низка кишенькових громадських організацій готова в будь-який момент повторити цю відпрацьовану схему та незаконно приватизувати не один лаз і шматок дніпровської комунальної власності. Стопкор буде уважно стежити за розвитком подій. Столичний район Осокорки вкотре нагадав про себе пожежею, масовими заворушеннями та пострілами. Пошли далі! А почалося все з мирної акції, яка нічого поганого, здавалося б, не віщувала. Активісти, які виступали проти забудови, знову перейшли до активних дій. Як стверджують екопарківці, будівництво тут незаконне. Натомість окружний адміністративний суд міста Києва заборонив демонтувати огорожу будівельних майданчиків ЖК «Патріотика» на Озерах та електропідстанції «Аркада». Активістів екопарку прийшли підтримати представники нацкорпусу. На заклик екопарківців агресивно налаштований натовп пішов на штурм.
За попередньою інформацією поліції, того дня у райвідділ було доставлено близько 40 осіб. Питання відпущені. Встановлені, звісно. Розпочато кримінальне провадження за двома статтями. За частину другої статті 296 хуліганства і частиною другої статті 194 умисне пошкодження майна. Ці події стали ключовою темою наради у столичної адміністрації. А зокрема, мер Києва Віталій Кличко акцентував, що територія південних Осокорків, між іншим і біля озера Небреж, були визначені як перспективні для забудови ще кілька десятиліть тому. В результаті слухань Віталій Кличко наголосив, що забудовник має всю дозвільну документацію на проведення будівництва, яка не скасована і не зупинена. Зважаючи на занепокоєння громадських активістів, міським головою запропоновано виготовити детальний макет забудови цієї території з урахуванням інтересів громади. А щодо самого конфлікту, міський голова рекомендував дочекатися судових рішень для врегулювання правових позицій сторін. Про нові події довкола будівництва на столичних Осокорках ми розповімо у наступних випусках. Отримав хабар «Сідай за грати». Ще одна гучна перемога на рахунку команди «Стопкору». 24 вересня Марганецький суд Дніпропетровської області засудив до 6 років в'язниці з конфіскацією майна місцевих чиновників, яких упіймали на хабарі у 46 тисяч гривень. Суд може зазначити Розгляд цієї, здавалося б, простої справи тривав аж 2 роки поспіль. І тільки після втручання активістів стоп-корупції вона зрушила з місця. На попереднє засідання приїхала наша знімальна група. І, за словами місцевих, воно стало найрезультативнішим з 2016 року. Адже тривало понад 7 годин. Нагадаємо, головні фігуранти справи, яких звинувачували у хабарництві, це заступник міського голови Олеся Дуплі та місцевий начальник відділу екології та землекористування Єгор Соловйов. Нарешті було розглянуто усі докази їхньої провини. Знаходиться спецпакетник 28-35-476. Запакований, цілісність підтверджує суд. Спецпакет 28-35-478. Цілісність пакета. Суд підтверджує 50-52, 53. 54. Зазначимо, що єдиного місцевого представника ЗМІ Володимира Садикова суддя Нанічкіна перестала пускати на засідання через те, що у справі фігурували місцеві чиновники. Ця справа дуже наболіла, вона вже тягнеться 2 роки. І коли прийшов час винести вирок, мені заборонили знаходитися в залі суду. Та лише після втручання знімальної групи «Стопкору» з Києва суддя дозволила журналісту бути присутнім на суді. Зокрема, коли оголошували вирок. Та остаточну крапку у цій справі ставити поки зарано. Адже засуджені мають право оскаржити вирок протягом 30 робочих днів. А ми й надалі стежитимемо за розвитком подій. Нові подробиці дивіться у наступному сюжеті. «Стопкор» допомагає повернути викрадену у підприємства «Херсонбуд» техніку. Техніка «Херсонбуду», яка знаходилася на території міста Олешки, була викрадена. Причому викрадена таким чином, що жоден з постів поліції не бачив, куди вона поїхала. Це крупногабаритна техніка, це кран на базі КАМАЗу та бетонозмішувачі. А окрім цього, наша команда попередила корейське посольство про злочинне угрупування. Я, к сожалению, не знаю тих нюансів, тому що ми просто взяли в аренду поміщення. Техніку «Херсонбуд» з виробничої бази в Олешках викрали ще декілька місяців тому. Утім, слідство триває і досі. В слідчому відділенні наявне кримінальне провадження, яке розпочато за частиною за статтею 356 Кримінального кодексу України, це самоуправство. В рамках нього ми проводимо слідчі розшукові дії для встановлення істини. Власники майна, родина Сандиків впевнені, все це частина плану подальшого рейдерського захоплення майна «Херсонбуду». Олешківська поліція виглядала досить безпорадно. Ми приїхали до цього міста у той час, коли проходила загальна перевірка цього відділення київським главкам. І подали відповідну заяву разом з представниками «Херсонбуду».
Після спілкування з членами цієї комісії вони запевнили нас, що ця заява і матеріали справи будуть передані до київського главку. Нагадаємо, восени минулого року частину майна підприємства «Херсонбуд» рейдерські захопили. Змінили замки, підробили підписи на документах, а самих власників просто виставили з офісної будівлі. В місті Херсон длительне время орудує організована преступна групіровка, которую возглавляет экс-мэр города Херсона, депутат городского совета Владимир Васильевич Сальда. Цікаво, що зухвале пограбування відбулось майже паралельно з відкриттям в Херсоні почесного консульства Республіки Корея. Злодії здали в оренду під офіс консульства саме четвертий поверх. Там до захоплення знаходились офіси правління підприємства. Та СтопКор попередив орендарів про ризики орендування офісу у краденій будівлі. Я, к сожалению, не знаю тих нюансів. Ми просто взяли в оренду помещення, куди приїхала наш филиал медиагруппы, Херсон Медиагрупп. У меня здесь есть представительство по радиостанциям. Мы искали помещение, нашли помещение, которое нас устроило с одной стороны как медиагруппа, с другой стороны как почетный консульство. Водночас ошукані підприємці вже здобули чимало перемог у судах. А головне, окружний адміністративний суд Києва надав чітку оцінку діям державних реєстраторів. Частина майна «Херсонбуд» на рейдерів переписана незаконно. Позов власників задовольнити. Повернули Межигір'я, повернемо і Завальну. Звільнити захоплену територію для будівництва реабілітаційного центру для учасників АТО. З такими вимогами під будинок бізнес-партнерки екс-міністра Присяжнюка Лесі Софієнко приїхали на бойовій машині захисники України. Ціль наша, щоб привлечь внимание общественности, журналістів, різних общественних організацій, активістів, правозащитників, щоб всі нам позаветували і посодействовали, і як можна більше там сообщить. Ну, чтобы люди узнали о проблеме, что касается наших ребят, которые проходят службу на востоке Украины, которые отдают в пользу государства свое здоровье, время, те семьи, жизнь и так далее. Нам вдалося дізнатися, що подвір'я одіозної дружини екс-депутата регіонала – комунальна земля. Захоплену ділянку поблизу озера Зеревваха, що у Дарницькому районі столиці, активісти пропонують віддати під реабілітаційний центр. Це будинок. Це будинок, оце будинок пані Олесі. Ну це сюди, я не знаю. Тут цілий комплекс спа-центр. Якийсь спа-центр, там пані це басейни, там сауни і все таке. Це територія, яку незаконно заграбастала людина. І вихід до річки. Повністю він загорожений. Аби достукатись до державних органів та власників будинку, на самовільно захопленій території атовці записали відкрите відеозвернення. Вимагаємо від Лесі Софієнко звільнити захоплену територію та передати її в комунальну власність для створення реабілітаційного центру для учасників антитерористичної операції. Лише через тиждень цілодобового вартування до ветеранів на перемовини вийшов чоловік Софієнко, колишній народний обранець і прихильник партії регіонів Володимир Пєхов. Я тут живу. А хто ви, кстати, представьтесь, пожалуйста. Тобто ви є користувачем захопленої землі? Я нічого не захоплюю. А як так, хто що... вам такое сказав? А як так, що земля... У вас собі хтось побачив. Ви уберіть забор, щоб інспектора з держадміністрації могли пройти к вам на ділянку і посмотреть. При необхідності ми пропустимо. Та ви краще, як депутат, допомогли хлопцям створити реабілітаційний центр на захопленій землі. І все. Це було б нормально. Ну, я думаю, екс-депутат має якісь там зв'язки. Спільної мови не знайшли. Для захисту від мирних хлопців власники будинку неодноразово викликали поліцію. Ви як кликали, щоб перевірити, що тут робиться? Що робиться? Так. Да. То правда робиться. Місцеві жителі пригощають бійців яблуками та кавою і повністю підтримують ініціативу громадськості. У них є документи, все, право. Як нема, ото ламаєте і робите. От і все. Варто зазначити, що до будинку пані Софієнко навідувались і інші громадські активісти. 99% всі місцеві жителі реально підтримують, говорять: «Ребята, ми вам удачі». А що стосується хазяйки дому, ну, я зрозумів, що сусіди її району
не очень любят. І от зараз, я так розумію, ми консультуємо наші дії і спільно будемо рухатися до нашої світлої мети. А от особи з близького оточення Софієнко та П'єхова намагаються позбавитись атовців. Навіть пропонували хабар. Я тобі лично дам 10 соток, ищіть інвестора, от там далі землі, постройте центр. Та хлопцям потрібні не хабарі, а справедливість. Вони стоять уже другий тиждень поспіль і налаштовані рішуче. На даний момент це такий примітивний лагерь, це машина, на яку ми приїхали, там взяли з собою кухню. Наша ініціативна група на даний момент состоїть із 10 чоловік. Вот, которые постоянно, круглосуточно находятся здесь и ждут, пока или к нам кто-то выйдет на диалог, или будет какой-то результат от наших органов. Правоохоронці уже відкрили кримінальне провадження за самовільне заняття земельної ділянки. Це провадження не лежить, ми активно працюємо. Якщо зберемо достатньо доказів, готові будемо повідомити особу про підозру. Тож поки правоохоронці з'ясовують всі факти, бійці АТО розбудовують табір, встановлюють намети і польову кухню. Та навіть почали роботи з благоустрою прибережної зони озера Зеревиха. Звідси до окупованої території кількасот кілометрів. У Києві вчорашні військові мирно борються за створення реабілітаційного центру та звільнення землі від поплічників старої влади Януковича. А Стопкор спостерігатиме за розвитком подій. Стопкор спільно з громадськими організаціями, однодумцями домоглись повернення одного з найнебезпечніших об'єктів з точки зору техногенних катастроф – Аульської хлоропереливної станції у Дніпрі до комунальної власності. Журналісти Стопкорупції проводили розслідування та виявили корупційні схеми, через які Аульська хлоропереливна станція в Дніпрі опинилась в приватних руках. Нагадаємо, рішенням Дніпропетровської обласної ради комунальне підприємство «Аульська хлоропереливна станція» віддали в довгострокову оренду одноіменному товариству з обмеженою відповідальністю. Тобто, фактично приватні руки. Обласний бюджет через це не отримував 40-50 мільйонів гривень щорічно. А оскільки підприємство – монополіст виробництва хлору Східного регіону України, власники диктували свою цінову політику на продукт, що призвело до зростання цін на воду. Зібравши всю інформацію в ході розслідування, ми передали звернення щодо незаконної передачі надзвичайно небезпечного об'єкту у приватні руки у Службу безпеки України, у Генеральну прокуратуру України, у Міністерство надзвичайних справ, НАБУ та НЗК. Аби не втручання Стопкору, ситуація могла призвести до техногенної катастрофи, адже хлор використовують не лише для знезараження питної води. Це бойова речовина, яка може загрожувати життю тисяч людей. І якщо об'єкт, що контролюється державним органом влади, має певний ступінь відповідальності, то про ситуацію на приватному підприємстві, яке невідомо як охороняється, можна лише здогадуватись. В Першій світовій війні хлор використовувався як отруйний газ. Сподіваємось, що повернення Аульської хлоропереливної станції у Дніпрі в комунальну власність завадить виникненню техногенної катастрофи та поповнить бюджет країни. Громадська організація «Стоп корупції» взяла участь у першому в Україні антикорупційному фестивалі «Думкофест». Ми є частиною антикорупційного руху. Наша організація – одною з найпотужніших, найвпливовіших в антикорупційному русі. Тому, звичайно, ми підтримали загальний рух, цей захід. Я вважаю, що це дуже правильний захід. Він дає змогу колегам по антикорупційному табору обмінятися думками, обмінятися досвідом. Цей захід організували за фінансової підтримки програми розвитку ООН та антикорупційної ініціативи ЄС в Україні. DumkoFest, as we call it. Хочу сказати кілька слів про формат DumkoFest. Він відповідає так званим фестивалям демократії. Better understanding of what is the reality and what needs to be done further for the fight against corruption to be a success. Усвідомлювати у сучасному величезному потоці інформації, що відбувається, що треба робити для того, щоб просуватися боротьбу з корупцією. А заснували унікальний фестиваль Національне антикорупційне бюро. Причому поставити запитання очільнику НАБУ Артему Ситнику міг будь-хто з відвідувачів. Ми працювали, працюємо і будемо працювати і просувати антикорупційну реформу. Занадто багато ми зробили для того, щоб зараз це все припинити. Думкофест «Антикорупція» – це відкритий майданчик для діалогу, де представники недержавних організацій ділилися своїми рецептами, як прожити в країні, не даючи хабарів. Учасниками фесту відразу стали майже 20 організацій, і кожна з них презентувала особисту концепцію боротьби з корупцією, зокрема і команда «Стопкору». Починати з себе. Головне – це просто дати собі раду,
дати собі відповідь на питання, чи готовий ти жити чесно, чи готовий ти не платити хабарі, чи готовий ти не вимагати хабарі. Для всіх учасників Думкофесту «Стоп корупції» підготувала призи. А найактивніших наша команда запросила прийти в організації стажування. Ось я даю вам таку брошурочку, тут є вся інформація про нас. Ви можете зателефонувати, написати, або ж просто прийти до нас. Ми знаходимося на Прислав'янській 43 дріб-2, це Палац Україна. Сказати, я видав ось цей сертифікат, я хотів би пройти стажування. Який державний орган в Україні відповідає за контроль фінансів партії? В тому числі з питань запобігання корупції, НАЗК, аналізує декларації. Цей фестиваль стане щорічним місцем зустрічі найвпливовіших антикорупційних організацій. Адже, на думку всіх учасників, саме від боротьби з корупцією безпосередньо залежить успіх нашої країни.